Роні! Ми готувались до святвечора. Ну, ми так помпезно, як люди, не святкуємо, але десь там трошки щось готувались, і нам зателефонували, що на дачах в острові маленьке цуценя з обрізаними лапками задніми. Ну, там не зовсім без лапок, там однієї третьої задніх лапок нема, ну, він так на тих обрубках бігає. Ну, я навіть не знаю, це була така крихітка, ну, реально її на долоньку можна було покласти. Собачку, яку ми забрали, назвали Тоша. Він так в нас і залишився, звісно, бо таких собак прилаштувати практично нереально. От, ми йому довго намагались зробити або протези, або якісь чобітки. Ну, він категорично відмовлявся від всіх пристосувань, тобто, ну, він пристосувався ходити так, як є, на обрубаних лапках. Алла Ляпандра, 42 роки, зоозахисниця, психологиня. Працювала викладачкою у виші, згодом інструкторкою з йоги. 5 років тому допомога тваринам стала новою та основною сторінкою в житті. Заради зоозахисту покинула роботу. Реалізовує дитячу мрію про притулок для тварин та мріє, щоб люди стали добрішими. Я коли народилась, я знала, що біля мене має бути багато тварин. І я завжди цього прагнула. Я зносила додому всіх, кого я бачила на вулиці. І моїми першими волонтерами це були мої батьки, які шукали родичів по селах, десь куди можна прилаштувати. Тому що, ну, якось так було раніше, що батьки не мали часу займатися тваринами. Мама працювала з 8 до 8, тато також. Ну, мені на той час було років якихось 5. Ну, тобто я теж не могла відповідати. Я могла тільки принести додому тварину. От. Був випадок, коли я зібрала 3 карбованці, це було багатенько. Я мріяла купити дога, але він коштував 10. І тому я принесла цуценя, яке коштувало 3 карбованці. У нас був якраз пташиний ринок біля дому. От, мене запевнили продавці, що то був хлопчик. Я в своїх повних 6 років свято в це повірила. От, ну, потім хлопчик поїхав жити в село, став Азою. От, була така ситуація. Пізніше якось був період, ну, коли вже, я не знаю, напевне, інститут, потім перша робота, досить мене відволікли від тварин. У мене на той час була одна собака вдома, ну і я якби класично, як всі люди, цим обмежувалась. Я закінчила інститут, писала дисертацію в Києві, працювала викладачем в інституті. От, і якби, ну, звичайно, тоді в мене на той час не було можливості займатися тваринами, і, можливо, мене соціум переконав, що це і нереально. А потім чоловік сказав, каже: а чого ти думаєш, що те, чого ти хочеш, нереальне? Я кажу: ну, бо якось отак от, так всі думають. Ну, він каже: ну, а що тут такого, береш та й робиш, якщо хочеш. Ну і в нас якби вже на той момент, коли він мене до того підштовхнув, в нас вже на той момент були такі, скажімо, якісь моменти волонтерства. Ми періодично то там за когось зашпортали, знайшли сім'ю, але це були поодиничні випадки. Там раз котик, раз песик. Барсік. З чоловіком ми познайомились в інституті, але чи він завжди любив тварин? Так. Чи він мріяв займатися тим, чим займається зараз? Навряд. Це, мабуть, швидше підтримка, якась солідарність зі мною, аніж його власне бажання. Ні, він їх дуже любить насправді, він доглядає, він вночі стає до хворих тварин. Але все ж таки, ну, спочатку це була певне більше якби солідарність зі мною. Чоловік працює, ну, бо хтось мусить в сім'ї працювати. В нього невеличка ювелірна майстерня, але якось отак склалося, що я не люблю прикрас, я не ношу прикрас, я не люблю ні золота, ні срібла. Це кулон, подарунок мого чоловіка. І це, напевне, єдина форма, в якій золото для мене набуло якоїсь цінності. Тут зображений святий Франциск Азійський, який це реальний святий, який
опікувався тваринами, який пропагував ідею гуманного ставлення до тварин. Власне, тут він зображений з котиком на руках. І в нас навіть була історія, коли в нас кіт впав в каналізаційну шахту, в стояк каналізаційний в будинку. Я тримала цей кулон в руках і говорила з ним. Я не знаю, кому я маю дякувати насамперед за порятунок кота, чи чоловікові, який зруйнував половину стіни в будинку, чи, власне, Франциску, але загалом кота ми врятували. Зараз ми їдемо здавати аналіз крові, тому що щось відбувається з котом, і ми не можемо остаточно визначити діагноз. Вчора ми вже здавали аналіз, але кров була надто густою, і вдалося зробити тільки печінковий профіль, і наразі треба доробити решта показників. Тому наразі їдемо здавати кров. Чесно кажучи, ми думали, що такі красунчики дуже швидко прилаштуються. Було троє руденьких котиків, сіренька дівчинка і біло-тигрова дівчинка. Дівчаток ми прилаштували, хлопчики залишились. Один хлопчик вже помер від цієї інфекції. Двоє зараз лікують. Один ще не лікується, бо один тільки сьогодні вже, он, бачу, надувся, тобто теж з ним щось не гаразд. І оцього зараз активно лікуємо. Котів я люблю, але я ніколи не уявляла в себе дома кота. Не знаю чому. Я якби класичний собачник і, звичайно, я їх не обіжу, нічого, але чомусь я їх в квартирі не уявляла. Так само і мій чоловік. І в нас була собака. Вже на той момент він її пішов вигулювати в поле, і там з кукурузи в полі вибігло маленьке чорне кошеня. Воно було нашим першим кошеням, чоловік просто його так в кепці приніс додому. Зараз обережненько перекладаємо на другу сторону. Хорошо. Маленький, потерпи, мій хлопчик. Я навіть не можу зрозуміти, як таке одне маленьке чорне кошенятко могло так круто змінити бачення всього котячого роду. З цього часу в нас якби коти не переводяться. І так поступово, крок за кроком, ми дійшли до створення благодійного фонду, до збільшення популяції наших підопічних. Тільки, на жаль, ще ніяк не можемо дойти до створення якогось чи то притулку, чи хоча б якогось невеличкого центру перетримок. Тому що без спеціалізованого приміщення це нереально важко. В моєму житті двічі відбувались такі кардинальні зміни в плані зайнятості, в плані роботи. За освітою я психолог. У мене є кандидатська дисертація по психології. Я працювала викладачем з психології, але оскільки це був приватний вуз і він закрився, я стала на роздоріжжі, чи мені шукати далі роботу за спеціальністю, чи щось міняти. На той час я вже певний період займалась йогою і, не знаю, я якось круто повернулась в сторону йоги. 10 років я працювала викладачем йоги. Але з тим, наскільки збільшувалась кількість тварин, наскільки збільшувалась кількість підопічних, настільки зменшувалась кількість клієнтів з йоги. Тому що, якщо, наприклад, спочатку я працювала 8 робочих годин, в мене було 8 тренувань на день, потім їх стало 6, потім 4. І так потроху. Останній рік я вже працювала лише з однією групою. Я вже навіть не набирала нових клієнтів, бо я розуміла, що просто коли я прибігаю на заняття з йоги, я мала би переключитись на людей, я мала би думати про заняття, а в мене в голові плани, кого я завтра стерилізую, кого треба покапати, куди мені діти кошеня, яке десь там сидить в переносці і ще не зрозуміло, куди я його маю віднести. Тобто, дуже важко було поєднувати такі речі. Чесно кажучи, було трохи важко відмовитись від йоги, тому що це було заняття, яке я насправді дуже любила. Це заняття, яке навіть десь мені допомагало займатися тваринами. Мені зараз навіть бракує на особисте тренування часу. І я відчуваю, що самопочуття каже, що таки треба знаходити цей час. І інша сторона медалі – це була досить високооплачувана робота. В мене заробітня плата була досить висока. Це такий момент, де таки довелось вибирати, бо поєднувати це вже було нереально.
будь-яка людина, яка телефонує, чи яка взагалі хоча б раз думала про тварин, вона має можливість допомогти. Особливо люди, в яких є чесні будинки. Наприклад, взяти на перетримку кошеня – це насправді не є проблема. Його можна навіть перетримувати в кліточці. Тобто десь якийсь сарайчик, якась комора, і поставити туди таку трошки більшу кліточку, і щоб в ній якийсь час побуло кошеня – це насправді не є проблема. Просто є таке поняття зони комфорту. І люди страшенно не хочуть виходити за межі цієї зони комфорту. Тобто кошеня, ну, значить, трестати, там якийсь лоточок прибрати, якусь їжу дати. Ну, тобто це ніби не проблема велика, але це зайві якісь клопоти, які люди не хочуть на себе брати. І люди чомусь не хочуть розуміти, що насправді тварин є настільки багато, що кілька тих волонтерів, які є в нашому місті, ну вони просто не можуть з цим справитись. А враховуючи, що і нема та навіть якби й було приміщення, воно теж має якусь певну пропускну здатність. Воно, ну, якщо приміщення на 100 тварин, воно не може помістити 1000, допустимо. От і власне людям чомусь легше сказати, я оплачу лікаря, чи ще там. Якийсь такий момент, там, чи я дам якісь харчі, аніж самому взяти і щось зробити. Коли питаєшся, чому ви не можете, от, наприклад, зараз відвести кошеня, наприклад, чи цуценя до лікаря, ну, відповідь така, я не маю часу, я не маю можливості. Але насправді за цими всіма не маю часу, не маю можливості, стоїть одне, я не хочу. Кожен день ми намагаємося придумувати якісь варіанти, як можна якісь здобувати кошти на їх утримання, лікування, вакцинування і так далі, стерилізації. Насамперед, це нас дуже виручають акції. Тварини не іграшка! Тварини не іграшка! Ми за це без тварин! Це книжкові ярмарки, це продаж сувенірної продукції. У нас є листівки, магнітики, там якісь кулончики. От, але, на жаль, це теж потребує додаткових затрат часу, додаткових затрат енергії, і на що завжди катастрофічно бракує часу. Ревнують. Що є, то є. В нас є ще та Лінда в нас ревнива, це велика чорна собака. Але найбільш ревнива в нас Дора. Це собака-спинальник, яка на возику, ну вона не кожен раз з нами гуляє, бо то дуже-дуже довга церемонія її винести. От, ну от вона ревнує найбільше. На кого тільки не встигаєш глянути, вона вже там під руками. Вона з-поміж всіх наших собак найбільша, найкрупніша, вона всіх відсуває, бо вона має бути головна. Особливо любить Костю.